Це оголошення на будинку по вулиці Зарічанській у Хмельницькому – реклама наркотиків в інтернеті, каже заступник начальника управління протидії наркозлочинності Головного управління Нацполіції в області Сергій Камінь. Сьогодні разом з учнями навчально-виховного комплексу номер 10 та членами Хмельницької міської громадської організації «Нарконон» організували акцію «Стоп наркотики». Акція буде відбуватися під назвою «Стоп наркотики». Полягає мета акції показати своїм прикладом, замалювати на стінах написи з посиланнями на інтернет-зв'язки для замовлення наркотичних речовин, замалювати, чим не допустити молоді нашого міста користуватися цими посиланнями, а також донести до людей, в кого є свої майданчики, свої будинки, прилегла територія, організуватися, також допомогти в цьому, замальовувати ці написи, активно з цим боротися і донести до наших комунальників в містах Хмельницького, що теж активно з цим боротися і звертати на це увагу. Учень 10-го Б-класу Володимир Шорохов каже, про акцію дізнався від вчительки у школі. Перший раз беру участь у цій акції. Я чув, як другі теж закрашують, але мене не брали, бо я був ще маленький. І я підріс і почав теж щось робити, щоб другі не допускали помилок. Долучилась до акції і однокласниця Володимира Аліна Рудик. Я долучилась до акції проти наркотиків, адже, як на мене, це перші кроки до подолання такої проблеми, дуже важливої, дуже поширеної зараз, і залучення саме молоді до вирішення цієї проблеми. Організатор Хмельницької міської громадської організації «Нарконон» Оксана Мельник каже, до такої акції долучаються не вперше. Саме перше, от саме мале, що можна зробити, це зафарбовувати оці надписи, щоб їх не бачили наші діти. Тому що діти – це майбутнє нашої нації, які будуть будувати і далі будувати нашу державу. Від початку цього року у Хмельницькому правоохоронці виявили двох осіб, які займалися збутом наркотичних речовин через соціальні мережі, каже заступник начальника управління протидії наркозлочинності Сергій Камінь. За його словами, розповсюдженням оголошень передбачена кримінальна відповідальність. Найбільше таких оголошень у центрі Хмельницького та у мікрорайонах Гречани, Ракове та Виставка. Вікторія Бондар, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.